Сьогодні у Дніпрі під стінами міської ради відбувся мітинг проти свавілля та беззаконня міської влади та міського голови Дніпра Бориса Філатова. Учасники мітинга – городяни, які виступають категорично проти підвищення плати за проїзд у громадському транспорті та маршрутках. Підприємці, які борються проти масового знищення малого бізнесу, водії – проти суцільних платних парковок, працівники сфери культури – проти закриття закладів, так само, як і освітяни. Проте найбільший протест у мешканців обласного центру все-таки викликають дії міської влади щодо побиття журналістів, яке сталося у Дніпрі 2 липня. Нагадаю, працівники комунального підприємства «Муніципальна варта», яка існує на кошти платників податків, зухвало напали та жорстоко побили працівників засобів масової інформації. Серед головних вимог протестувальників – ліквідація комунального підприємства «Муніципальна варта», яка утримується на кошти платників податків. Проте, фактично, є штучним силовим угрупуванням мера Філатова. Дивимося сюжет наших кореспондентів. Мітинг під стінами мерії об'єднав людей різного віку та професій. Всі вони були єдині в своїх вимогах до мера Філатова і міської ради. Дивимося моменти мітингу. Можна побачити, звернути увагу на те, що кількість людей збільшується, причому збільшується фактично у геометричній прогресії. Це означає, що люди таким чи іншим чином дізналися про проведення цього заходу, цього мітингу, мирного зібрання і підтягуються до стін Дніпровської міської ради для того, щоб підтримати активістів, для того, щоб висловити і свою точку зору стосовно ситуації у нашому рідному місті. Свавілля муніципальної варти – один з найголовніших чинників, який змусив людей вийти під стіни мерії. Протестувальників обурює те, скільки витрачається з міського бюджету на отримання цієї силової структури. Я поділяю громадянську позицію тих людей, які також обурені тим, що у нас у місті існує таке дивне створення, яке називається муніципальна варта. Я підготувалася до сьогоднішнього дня і отримала розрахунки, скільки нашим громадянам коштує утримання цього комунального підприємства, яке в народі називають приватна армія Філатова. Так ось, маємо тільки за останні 4 роки такі цифри. У 2018 році майже 37 мільйонів гривень було виділено з коштів платників податків на утримання цієї структури. У 2019 році 30 мільйонів 22 тисячі гривень. У 2020 році, ми пам'ятаємо, що це був рік виборів, кошти зросли до 52 мільйонів 600 тисяч гривень. У 2021 році 41 мільйон 99 тисяч гривень. Серед мітингувальників було чимало учасників АТО. Вони обурені діями міської влади та похабним ставленням до мешканців міста. Я, коли повернувся з війни, я дико обурений тим, що коїться в місті. Місто перетворилось, при кожному маломальському дощу місто перетворяється у Венецію. Тільки в поганому слові цього слова. Гондольєрів тільки не вистачає ще. Новий міст, мільйони, мільярди розворовані. Оця потвора, яка сидить у цьому зданні, я так понимаю, що вона вирішила зробити звідси якусь феодальну республіку. Символічним перформансом на мітингу став запуск імпровізованої ракети з фотографією Бориса Філатова у космос. Сообщение. Сегодня, 28 июля 2021 года, состоится первый в мире полет мэра Казмограда в космос. Серед мітингувальників були й прихильники діючого мера Дніпра. Один з них охоче пояснив свою позицію. От тільки як звуть очільника міста, на підтримку якого він приїхав, молодий чоловік не зміг згадати. З міста Кам'янського. Приїхав сюди. Підтримати мера. Ні, я услышав. Хто мав це зробити?
знакомый сказал, что собирается поддержка Днепропетровский город, ну, в общем, поддержать мэра. В чем вы поддерживаете мэра Днепра? В каких питаниях? Ну, я вам так хочу сказать. Когда был мэр Коломойский, город хорошо было все в Днепропетровске? Спокойно? Ага. А кто был перед мэром? Кто был перед мэром? Какой мэр? Как его звали? Турчинов. Иван Куличенко. Вы, наверное, не знаете, кто такой. Ага. Иван Куличенко? Ну, ему тогда низкий поклон. В каких питаниях саме вы підтримуєте мэра Бориса Філатова? В яких саме питаннях? Сейчас Бориса Філатов мэр? Днепропетровска. Вы, наверное, не знаете, якого мэра вы підтримуєте? Только что узнал. Как вы приехали его поддерживать, да. Вы, наверное, знаете, я... А вот благодаря, Оля, вам я узнал, как зовут голову міської ради Дніпропетровської області. Незважаючи на сильну спеку, люди не розходилися до закінчення сесії, сподіваючись, що обранці разом з мером почують їхні вимоги, викладені в резолюції. До мітингувальників вийшли представники фракції «Слуга народу» та «Громадської сили». Їм і передали резолюцію з вимогами. Я щиро вибачаюся за ту поведінку, яку собі дозволяє корпус, депутатський корпус міської ради Дніпра. Я вибачаюся за те, що сталося з обіцяв журналістів. Я особисто від фракції «Слуга народу» в Дніпровській міській раді приношу вам свої вибачення, але ми не робили цього. І ми дійсно зухвало засуджуємо те, що відбувається. Мітингувальники звернулися до президента Володимира Зеленського ініціювати законопроєкт про ліквідацію формувань на кшталт муніципальної варти, до голови парламенту з проханням розглянути цей законопроєкт, а від міськради Дніпра та її очільника вимагали негайно ліквідувати цю силову структуру, або, як її ще називають, кишенькову армію Філатова. Люди навіть ризикували власним здоров'ям та терпіти далі свавілля можновладців не будуть. Під час очікування депутатів одному з мітингувальників навіть стало зле. І першу допомогу йому тут же почав надавати депутат-медик Сергій Риженко. Однак сподівання протестувальників виявилися марними. Сесія навіть не стала розглядати питання про ліквідацію муніципальної варти. Скільки ще депутати разом з керівництвом мера будуть сліпими та глухими до своїх же обранців? Терпіти вічно дніпряни не будуть. Бо всі ми хочемо жити у сучасному місті, де поважають тих, хто справді працює заради його розвитку і розквіту. Олена Побочій, Ольга Ховрич, Михайло Назаров, Павло Живєтів, Андрій Лисенко, Максим Бедриченко, Євген Коденцов. Новини Д1.